коли люди приїздили до мені, шкода людей, шкода дітей, питань немає. Але коли люди приїздили, їм хтось давав гарантії, що вони перетнуть кордон? Не давали. Вони поїхали на свій ризик. המצב עכשיו מאוד מאוד קשה, ובגלל זה אנחנו מוסרים את הנפש ומגיעים לפה בשביל להתפלל על כל העולם, שיגמר כבר המגפה הנוראית הזאת. וכל החסידים שמגיעים לפה עושים כל מאמץ לקבל את ההוראות ממשרד הבריאות ולשמור עליהם. Поборемо коронавірус, будь ласка. Ми вас всіх чекаємо. Не поборемо, коли поборемо. Саме після того, будь ласка, двері наші відчинені. Ви маєте тільки тепло і наше до вас гарне відношення.